Мене звати Марія Крушинська. Я обожнюю відкривати прості і смачні рецепти. Приєднуйтесь до мене, і я поділюся з вами, як готувати легко, просто і з задоволенням. Вітаю вас! Мене звати Марія Крушинська. І я так нещодавно подумала, що ми досить мало приділяємо уваги гарнірам, адже це майже основний елемент кожного столу. І отже, саме сьогодні ми будемо готувати картопляно-сирні троянди. Для цього необхідно заздалегідь зварити картоплю. Будемо робити пюре. Картопля просто вариться досить довго, як для нашої передачі, тому я зробила це раніше. У звичайну картоплю я хочу додати ще. Тут в мене 150 грамів, я хочу додати сюди 75 грамів м'якого сиру. Можна навіть 100. Підійде будь-який сир з роду фета, бринза, будь-який. Масло, вершкове масло. Я додам десь 20 грамів. Угу. І червоний перець. Він дасть і такий смак гострий, і колір. Запевняю, що саме цей гарнір буде виглядати святково у повсякденному меню. Так, ми додали сюди перець, сир і масло. Тепер я додаю сіль за смаком. І звичайний духмяний перчик. Про картоплю можна говорити дуже багато, бо картопля, можна сказати так, що це другий хліб. Хоча картопля – це не рідний для нас овоч. Його завіз на Русь ще Петро І. Тоді всі були здивовані, що це таке, не хотіли їсти, але він розкрив нам всю таємницю цього дивовижного овочу. Просто картопля – це, можна сказати, панацея. Вона навіть може плями виводити. Далі необхідно додати одне яйце. І продовжимо збивати. Повинна бути густою, для того, щоб вона краще тримала форму. Так. О. Необхідно розігріти духовку до 180 градусів. Гарна річ, але її спочатку треба посадити, а потім ще жуків збирати, яких нам теж завезли з Америки, як і картоплю. Я просто так боюсь колорадських жуків, що кажу: бабунечка, можна я не піду з тобою на город? Я буду робити вдома все. Хочеш, я переберу пшеницю, горох, всі крупи, висаджу кущі троянд. Вона каже: добре, добре, ходім зі мною, просто складеш мені компанію. Тепер беремо картопляне тісто. І викладаємо у кондитерський мішок. Якщо ви думаєте, чи додати сюди зелень, чи ні, раджу зробити це вже, коли страва буде готова. Тому що зелень допомагає скисати продуктам набагато швидше. Беремо противінь. Обов'язково кладемо на нього листочок пергаменту і формуємо троянди. Якщо у вас немає кондитерського мішка, ви можете робити це за допомогою ложки столової. Або ж просто взяти міцний пакет і відрізати у ньому куточок. Ну, поїхали!
просто ці картопляні, так би мовити, тістечка, вони так виглядають ефектно, що мені хочеться якомога більше їх зробити. Наприклад, якщо ви будете робити це ложкою, ви можете сказати, що це картопляні кораблики. Або картопляні гніздечки. Все, годі розмов, необхідно їх поставити до духовки на 15-20 хвилин. Ну що ж, улюблений овоч українців ми вже вшанували, а далі давайте перейдемо до чогось імпортного. Наприклад, португальські шоколадні тістечка. Португальці для своєї випічки полюбляють використовувати яйця, тому ми беремо сьогодні 6 штук. 3 повністю розбиваємо. А 3, які лишились, нам необхідно взяти тільки жовтки. Тому я відділяю жовтки від білків. А, до речі, в мене тут під боком починає шипіти вода. Для чого це я зробила? Нам необхідно зробити водяну баню. Будемо розтоплювати шоколад. Є. Беремо ці жовті сонечка і додаємо цукор. А цукру візьмемо 125 грамів, це 5 столових ложок. Просто в нас і так шоколад досить солодкий, тому більше не потрібно. 3. 5. Окей, сюди я поки що додам шоколад. Необхідно взяти шоколаду 150 грамів. І так само 150 грамів вершкового масла. Це навіть забагато. У мене більше, ніж 150. Тому шматочок поверну. Ще ж буду поспішати, бо вже майже готові картопляні троянди. Я додала сюди цукор, 3 жовтки і 3 яйця. Тепер будемо збивати це до пухкої піни. Так. Зроблю вогонь тихіше, щоб шоколад не згорнувся. І будемо збивати жовтки. Я вимикаю шоколад, бо він повністю розтанув. Трішки ще масла лишилося. І додаємо шоколадну суміш до яєчної. Португальські тістечка походять своїм корінням ще від португальських монахів. Вони вперше почали виробляти цей десерт і продавали його. Таким чином підтримували свій монастир. До речі, в Португалії до сих пір виробляють ще такий десерт за класичним рецептом португальських тістечок. І в кав'ярнях деяких роблять це прямо на очах у відвідувачів. Збиваємо повністю майбутнє тісто. Один з найпопулярніших продуктів у світі, який навіть у пору кризи тримає високий рівень продажу. Слово «шоколад» пішло від ацтецького «какахуату», що означає «гірка вода».
Заможні ацтеки і ті, хто перебував при владі, випивали величезну кількість какао по 50 чашок щоденно. А я вам пропоную португальський варіант вживання. Загорнути шоколад у тістечко. З таким десертом впорається будь-яка господиня, адже він зовсім не складний, але дуже ласий. Впевнена, що навіть ацтеки б не втримались від такої смакоти. Наступним етапом буде просіювання борошна, але поки що я хочу дістати картопляні троянди, щоб вони не підгоріли, адже вони вже у духовці розквітли. Виглядають картопляно-сирні троянди. Вони чіткі, гарно тримають форму. Вони схожі більш навіть на тістечка або зефір. Нехай вони охолонуть, а нам необхідно розігріти духовку до 190 градусів для португальських шоколадних тістечок. Беремо сито, одну склянку 250-мм борошна і ще одну столову ложку. Необхідно просіяти одну склянку борошна на 250 мл, я маю на увазі про склянку, і ще одну повну столову ложку з гіркою борошна. Вимішуємо. Спокійно, нікуди не поспішаючи, тісто має бути рідким. Ми його будемо виливати. Ще можу скористатися міксером. Тісто повністю готове. Я беру форму для маленьких кексиків або для мафінів, як вам зручно. І гарно їх треба змазати вершковим маслом. У мене масло вже розтоплене, це дуже зручно. Це дуже зручно і дуже смачно. Я полюбляю зранку намастити на хлібці саме розтоплене масло. Беремо ложку. Поступово виливаємо чи викладаємо тісто у форму. Наповнюємо форми трішки більше, ніж половина, бо вони ще трішки підростуть.
Якщо всі тістечка ви зробите правильно, то всередині має лишитися гарячий шоколад. Є! Знаєте, якби в мене зараз спитали, Маша, як життя? Я б сказала, все в шоколаді. Тістечка майже готові, лишилося їх тільки випекти. Ставлю їх на 15 хвилин у духовку. А далі хочу приготувати улюблений напій графа Дракули і мій – глінтвейн по-карпатськи. Глінтвейн. Я беру 750 мл вина, це ціла пляшка, і необхідно його розігріти. Для цього рецепту я використовую напівсолодке вино. Бо рецептів глінтвейну існує просто безліч. Є з додаванням білого вина, є з додаванням чаю міцного, є з додаванням води. Але я більш за все полюбляю карпатський глінтвейн, адже до нього входить перець. Це основний інгредієнт, тобто основний секрет полягає у перці. Беремо апельсин і нарізаємо його кільцями. Через 2 хвилини будуть готові португальські тістечка. Я думаю, мені вистачить, щоб, так би мовити, зарядити глінтвейн. І викладаю кільця у кастрюлю. Колись працювала у Карпатах з великою кількістю дітей. І коли наприкінці дня ми нарешті їх вклали спати, всі справи, всі проблеми і всі питання вирішувались за одним глечиком глінтвейну. Просто необхідно дочекатись, коли воно нагріється, і будемо додавати суміш спецій. А поки що я хочу дістати португальські тістечка, бо вони вже дуже гарячі і дуже шоколадні. Я кожного дня готую і кожного дня радію, як дитина. Бо мені здається, що ці тістечка просто йдуть мені на зустріч. Вони такі апетитні, вони схожі на луночки, ніби сюди ще необхідно вкласти якусь ягідку. Але вони ще загарячі, нехай просто охолонуть. Вино нагрілося, я вже бачу, як воно парує, тому я буду додавати спеції. Я у такій невеличкій ємності змішала трішечки перцю, декілька горошин, 5 гілочок гвоздики і 1 чайну ложку кориці. Все це тепер поверх апельсинів. І наостанок додам 1 чайну ложку меду. Таку гарну чайну ложку. Хоча це залежить від сорту вина, яке ви використовуєте. Не треба давати глінтвейну кипіти. Це не суп, це не борщ, тому я його вимикаю і вже буду розливати у келихи. А для того, щоб насолоджуватись глінтвейном сповна, хочу додати до нього ще картопляно-сирні троянди і гарячі португальські тістечка. Моє улюблене заняття – це прикрашати страви. Гілочка розмарину просто покладу поруч. Поруч до картопляних троянд. Глінтвейн.
Лишилося тільки прикрасити португальське тістечко. Я візьму декілька плодів журавлини і у кожну лунку їх кладу. І м'ята. М'ята є м'ята, тому перебільшити з неї неможливо. Приблизно так. Сьогодні ми приготували картопляно-сирні троянди, глінтвейн по-карпатськи і гаряче португальське тістечко. Що ж, марафон кулінарних експериментів на сьогодні завершено. Бажаю вам гарного поєднання смаків і емоцій. Па-па! Сирно-картопляні троянди. Для приготування нам знадобиться 4 великі картоплі, 1 яйце, вершкове масло, крем-сир, червоний перець, чорний перець і сіль за смаком. Глінтвейн по-карпатськи. Нам необхідна 1 пляшка напівсолодкого червоного вина, 1 апельсин, гвоздика 5-6 штук, кориця, чорний перець 3-4 горошини, сіль, щіпка і мед 1 чайна ложка. Португальські гарячі шоколадні тістечка. Для тістечок беремо 150 грамів чорного шоколаду, 150 грамів вершкового масла, 1 1/4 склянки борошна, 3 яйця і 3 жовтки, і половина чашки цукру, і щіпка солі.